разговаривает со мной, все. И говору перепилу, как они або їсти хочуть, або пити хочуть, або їм жарти. Бачили, я вам показала. За бортом темнота. Перепилятники. У них тут просто горить освещение. Три вата. І все. Така жаріща. Це сумасшедше жаріще. Ну, з одної сторони, хорошо так вирощувати перепилу. Економія на електроенергії. Якби ще така була економія на обслуживанні, то б нам би пеленки стирав, сітку убирав, поддони, щоб чистенько було. Корма би були такі, знаєте, самі пішов, взяв за шнурочок з хмарки на труси. И открылась торбочка, и осыпалась корма, как манна небесная. Ой, было бы хорошо. Жили бы туди, как в раю. Можно было выращивать перепилу и делиться. Вот, например, мясо вырастив, яйцо вырастив, кто-то вырастив там чеснок, перец, помидоры. Ой, или обслуживание транспорта, к примеру, там доставка, поехать, приехать. То есть я дала мясо, дала яйцо, человек мне, например, отвез меня куда надо, на меня по делам. Вот такие в скором будущем будут взаимообмены. А вот цей клятый доллар, він уйде в ноль. Ну, в нашей жизни это возможно будет, кто доживет, кто долгожитель, або моложе. Вот. А если нет, то уже встретимся в новой жизни, в новой эре. Новое будет поколение. Будет говорить, что они там тикали какими-то бумажками, монетами. Ще й щоб більше у когось там було, міняли в обмінники, щось таке. Що це таке взагалі в обмінники? І чому люди йшли в рабство для того, щоб заробити якусь бумажку, а вона, оказується, ще й не їхня, чужа, зелена якась бумажка. І вони були умопомішані на тих зелених бумажках. Чому люди були умопомішані? Убивали друг друга, да? Воровали друг у друга за якоїсь просто бумажки. Ідеології якісь були просто за якоїсь бумажки. Просто відкритий брудер. Все, повністю кришка відкрита. Така жара, така жара. Я показувала вам в недавнім відео, скільки у нас на огороді градусів. Часу до 2 часов дня градусов лежить градусник, так там зашкалює 50 градусов. Вот такие перепелочки. Я таки з огорода прийшла, птицю загнала. Дуже швидко вже темніє. 8 часов вечора вже готувся, що треба всіх загнати. Мої карапузики. Мої карапузики. Вон там сітка. Така сантиметр на сантиметр. А зверху я поставила таку сотами. Вона є різна, є беленька, є зелененька. Ну, де у кого яка є. У мене вона чорного цвіту вже. Ой, много-много лет вона у нас. Оце спів. Тут там упав. Ідете у баню. Варанка. Чуть, що я говорю, вже біжіть до мене. А, ну, по сітці, от. Бачите, вот така сітка. А вчора була пеленка, а сьогодні я вже бачу, їм дуже жарко. Дуже жарко. Тут була солома, пеленка, я її убрала. Ай, мені прям понадобили. Ой, які лапки гаряченькі. А ті гарячі, як угольки. Однакої возвищеності. Бачите, брудер обкаканий чуть повыше. Так вони, там трошечки сітка є. Эти колеси такие, горячие-горячие кипяточки. А ну да, я покажу. Вот это. С
сантиметр на сантиметр. Ставить за сотами. Можна і так на ту сітку ставити. Хтось ставить і так на сітку, пускай так і буде. Хтось із перших суток ставить на сітку. Кожен по-разному. А ну, на руку не стань. Ось галюсь, який тепленький. Ой, які п'яточки тепленькі. Боже, ви які петельнички. Ой-ой. Оце як зимою холодно. Отак ляж в брудері. Ой, накакали мені. Це що мені, до грошей? Це хорошо, ми за гроші якраз його. Обкакають і вони тебе. Балакають, балакають, балакають. Жарко, жарко. Ті хальосики. Хальосики. Хальосики такі. Ось такі хальосенькі. Ой, красавчики. Ой, ну хорошо. Слушайте, я там полотенце їм тільки поставила, поки щоб вони просто не жахалися свого звука. Тому що от вони по сітці ходять, бах-бах-бах-бах-бах-бах, вони можуть лякатися, жахатися, що геть-геть-геть. Ну геть вже все відкрито, геть. Все, геть відкритий весь, повністю люк. Кришка вся відкрита, жарко. Я от ці пластикові двері оставлю на ніч відкриті, а там в мене є дубові двері, на них рішоточка железна. Буде, ну, сьогодні прохладновато, може буде ночі, хто його знає. В общем, пластикові закриваю я двері, поміщення тут більше. Продух вам буде тут є, витяжка принудительна і є люки відкриті. Так що воздух не буде хороший. Халюсі, мама, не халюсі. Пить водичку з вітамінками, да. Пить водичку з вітамінками. Зараз просто все, яке є у мене поголов'я, іменно перепілов і цыплята, які приїхали інкубейцем з Германії, білефельдери, мої бреси. От. І всі-всі-всі перепила, навіть те маточне поголов'я, яке працює на інкубаційне яйцо. Всі п'ють вітаміни, вода. Вітаміни в воду даю. Всім-всім-всім-всім, тому що жаріща, щоб у нас і так відбувається падеж із-за жари. Птиця тяжела, м'ясна, утяжелена. І їм дуже жарко. Ну, звісно, робиться охлаждення. Вентиляции, охлаждение самой птицы происходит. Но всем даю воду, витамины. Можно любые витамины, какие есть, где вы находитесь, в какой стране можете покупать. А можете и не покупать, это я рассказываю, что я делаю. Водичку. Та птица взрослая, яка стоит на клеточных батареях. То есть у них не вот так в банку вода, а в ниппельное поение. От, промивала сніпельне поєння, дезінфіцірувалась і запускається їм така вода з вітамінами. Нормірується, тобто утром дається вода і ввечері додається, сутками вона там у мене не стоїть в баки. От, і потім після цього, як пропою я їх определене время на вітамінках, то після цього і буде мити систему ніпільного поєння. Трошки гратися треба, да. Промивати, тому що якщо потім чисту воду лять, буде ванізм, бордільня і так далі. Треба вигати, промити, потім дезінфікатором, а потім чистою водою ще раз промити, і потім вже чиста вода. І все, і пускай п'ю чисту водичку. І через определене время опять прогнати воду. Воду в таких періодах я зимою воду систему мою нітельного поєння постійно, тому що може бути падеж, може бути понос. Вода, вона у нас, к примеру, береться от централізована, там і жабуриння, і все, що хоч все на світі. Особливо весною вода грязна, якщо пориви, то воду пускають таку, що ці стіни в брудері, вони намного чище, ніж вода з крана йде. Так що, взагалі, навіть пусть вона у вас із скважин,
переплятнику температура помещения высокая, вода все равно там есть, бактерии попадают, и потом может быть такие сопли соплява вода, она такая может быть серого цвета и кисель. Можете думать, что корм купили и говорить на корм или на производителя, а у вас перепела едят дорогостоящий качественный корм и запивают вонючим, вонючим бродятином. Гибнуть, конечно. Водичка должна быть всегда чиста. Мыть, мыть все надо. Мыть, дезинфицировать, ребята, все надо мыть. Банку не приходит. Бачите, они там попили, дзюбики свои помили. Сюда в корм, туда в банку. Сюда в корм, туда в банку. И если оця банка, я утром завтра прийду, и там останется в водочке чуть-чуть, представьте, яке воно смердюще. Ну, таке вонюще, що ужас. А представьте, при такой температуре воздуха 40 градусов, а там яка воняшка, бродяшка, какашка, катастрофа. Вот. Перепила, если что, вони дохнуть сразу, вони не разговаривають, вони не дуються, вони просто обосрались, або даже и не обосрались, сразу дохнуть. Ну, я так говорю, як естественно, як есть. Цыплята можуть там кунять, спать, надуться, о чем-то мечтать, якусь газету читать, о чем-то говорить. Перекладываемся на какашки обязательно. Какашки должны быть шикарные, правильные. А ну давай какашку Олена понюхает. Обязательно. Хочете, можете попробовать. Я показывала видео, как я пробую корм. Вот, и даже можно сейчас такими лабораторными исследованиями, как просто понюхать какашку, чем она воняет. Пойдем нюхать. Ну, какашка сейчас ничем не воняет. Она испорожнила стеки. Вообще ничем не воняет. Вообще. Если эту какашку оставить в таком помещении, где жара, она до завтра будет смердить. Надо чистить обязательно пометосборники. Вот там, если и напольное содержание тоже чистить надо, и там тоже чистить. В клеточках, в брудерах обязательно чистить. Потому что даже оцей помет, який там собирается, вот, и він горячий, дает температуру, тоже жарко. И загазованность. Перепел даже может дохнуть от своих газов. Вот от своих аммиачных газов. Тоже может дохнуть. Взрослый перепел выдает зеленое яйцо, пленка внутри зеленая, это тоже отравление. Отравление может быть водой, кормом, условиями содержания, это есть не уборка помета. И все, уже ничего не сделаешь. Перепел куришь или уже лечи. Добавляешь себе работы. Каешь, вот елки-палки. Взял бы по-быстрому там пометосборники почистить. Оно дуже быстро, ребята, если у вас все правильно сделано, пометосборники, бац-бац-бац-бац-бац-бац, в тачку, все, вывезли, все, все чистенько, раз в день. Не успеваете просить своих помощников, не нанимайте людей. Но я уже никого посторонних извне не прошу, потому что и поддоны поломали, и халатно до всего относились, так что сама все делаю, извне людей никого не прошу. Ну, а мои дети, они... Сын то, конечно, помогает. Очень редко, но у него своя я занятость. Дочка тоже, она тут очень редко, если меня нема, я уеду, то, конечно, уеду там на день, на два, на три, то она, дети поможут. А так, сама на хозяйстве, я пришла, обдивилась состояние, здоровье, поведение, помет, как пьют, как лежат, все, как набундючені, и я уже их корректирую. Жарко, действительно, у нас тут жарко. Ну, хорошо, быстро вырастают перепела, бачите, они все такие. Кто дивиться мене первый раз, меня зовут Хитрук Елена, я житель южной части Украины, заводчик, птицевод, перепеловод. Проживаю в Первомайске Николаевской области, Первомайск на Южном Буге. Вот. Реализую по территории Украины инкубационное яйцо от моего техасского перепела, одного мясного тяжелого техасского перепела. У меня есть две линии мои, две селекции.
И также у нас уже постарше есть перепела. Маринин перепел. Получила инкуб яйцо с Германии. Марина нам переслала подарок от своих перепелов. Они тоже мясные, тяжелые, утяжеленные. Інкубірувались в одному інкубаторі, як її птиця, як моя, але її птиця йде з пам'яткою. От, і будемо все одно маринного перепіла вирощувати віддільно. Вона буде йти віддільно. Лінія маринин перепіл. Так він і буде. Так він і буде. Хороші какашечки. Хороші какашечки. Кормимо ми зеленим листом. Вчора знімала відео, вам показувала. Зелений лист. От навіть цю етикеточку не убрала. От вона. Бачите, немножко була оторвана. Зелений лист. Вчора питалася соединити і показати вам. Ну і сьогодні читака прийшов, читає, що ти, Лена, тут нам показуєш. Вам даю їсти, а от людям показую. Комбікорм преміум класа, зелений лист. У мене в Первомайській цей комбікорм я приобретаю 575 гривень за мішок на 25 кілограм. Це кілограм, виходить, скільки там, 23 гривні. Производство знаходиться отут, дивіться. Якщо кому треба, заказуйте. От на цьому кормі я піднімаю дуже дорогостоючу птицю. Навіть якщо приходить інкуб яйцю з Германії. Ой, не ховайтеся. Тільки зеленим листом. Беру корм для бройлеру. Якщо у вас є корм, який можете купити для перепілов, він теж саме, тільки фракція там менше. Для бройлера чуть крупніше. Для індюків крупніше за бройлерного. Тобто по фракціям це йде перепіл, бройлер, а потім йде індюк. А состав його, мені кажеться, весь одинаковий. Ну, може там на 1% протеїна у індюка більше, потім йде у перепілки, а потім йде у бройлерах. Ну, я беру те, що є доступно купити на постійній основі і в свіжому кормі у мене от в регіоні. От самого заводу Дніпропетровський дім у мене більше 400 кілометрів. Що нам привезуть, то ми і маємо. Якщо у вас є цей корм подешевле, поближе, доставка дешевле обходиться, можете приобретати. Тобто, якщо у вас є ще можливість взяти індюший, или перепелиной, и я, вот вы бачите, я птицу я выращиваю, то я кормлю на бройлерном. Давайте я вам сейчас покажу, возможно, я... Возможно, вы не раздивились, да? Вот, дивіться, комбікорм для бройлерів. Поняли? Вот таким кормом я кормлю старт. А если вам там есть у вас выбор, да, поставки, например, для перепелят или для каких-то индюков, вы можете так взять и для перепелов давать уже им, не измельчать. Для индюков, для индейки, там самая крупная фракция, вы берете на измельчители и измельчаете. Нема у вас зернодробилки, но надо, чтобы дробилка была, потому что в дальнейшем будете делать корма самодельные, есть на канале, я показываю, то зернодробилку купить. Если на данный момент сейчас нема, берете там на столе деревянным, трубой якой скачаете, или качалкой такой, что там вареники робить, или бутылка стеклянно раскатываете. Вот. И, если у вас невелике количество, можно дробить. Цей перепилки. Вже вона в пірві. Точно скільки я сказати зараз не можу, тому що тут не контролюючи, який сьогодні день. А сьогодні, по-моєму, вже 29-й. Да. Завтра вже 30-й. Завтра вже 30-й августа. І скоро буде вже сентябрь місяць. А лупились я, знімаю відео, коли в мене перепілка лупиться. І показую, говорю. Коли у нас лупиться? У нас перепила все літо лупляться.
всю весну, всю зиму, даже отключение электричества с 2022 с ноября месяца по март 2023 год. Не було тому препятствия приостановить инкубацию, так как у нас перепел дорогостоящий, и утерять селекцию ее просто нигде не купишь. Ее просто нигде не купишь, потому что это, как говорится, собственное производство, собственная работа и собственное творение. Удачку вышли. Кому надо яйцо инкубационное 067 347 68 32 в Вайбере пишите. Цена яйца на данный момент, как и было годами ранее, 10 гривен инкубационное яйцо. Отправляем транспортная компания «Нова почта» по территории Украины. Отправки и упаковки, плейлист есть такой, можете ознакомиться, как мы отправляем во все времена года. Отправляем инкуб яйцо. Комарики. Все, разляглись. Все. Я пойду уже старших кормить. Вам будет трошки поспокойнее. Да, и кормушку, конечно, надо уже сюда брать другу, потому что корма дуже багато просыпает. Надо такую кормушку ставить другу. Тоже будут потери, но не такие, как он вони сейчас. Будут у меня спать на корме. Трошки полегче будет. Вот такий ежик, бачите, голенький. Вони мені напоминають голубів. Папа мій колись голубів держав. Тоже голуби такі вони. Дика птиця, дика індійка. От вони геть похожі головою, як індюшата, можна їх навіть попутати. Це все дика птиця. Індюшка, цесарка, перепілка. Ну, соответственно, м'ясо в них безподобне. Все, всім добра, все найлучшого. Пока. Так, чтоб кошка не вскочила. Не вскочила кошка в жаре. Да не тут. Все, закрыла. Десь луна була, мені, мабуть, вже не видно. Що ти там, драконище? А в мене тут спішка не включиться, не видно. Все, ребята, всім всього найкращого. Пока.